У вас вряд ли був секс з трьома дітьми в спальні? Встиг спробувати багато чого до того моменту, як я зустрів Олену. І... Я кажу, ні, ніяких нянь, вони взагалі неадекватні всі. Тестостерон, дофамін фігачить. Я не не як при цьому можна дійсно І улыбатися. І потім виявляється, що один одному вже не цікаві. І виявляється, що вже її пристрасті немає. Скляночка переповнена вже коханням і треба кудись там вилити. Починає ламатися хороший секс, який був до того. У них... От ви там сложно. разобраться. Любовь – это работа, короче. Я взагалі не собиралась ни замуж выходить, ничего такого. Намагаемся триматися огурчиком и редисочкой. Я і... не редисочка. Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Вася Фролова. И с тех пор, как я стала мамой, в моей голове появилась куча новых вопросов. Теперь я вообще смотрю на знакомых людей совершенно с другой стороны. Если у них есть дети, то я заваливаю их этими вопросами. Как они вообще могут спокойно сидеть, как у них не дергается глаз, как они вообще могут выходить на улицу. А если я понимаю, что есть многодетные семьи, да еще и у творческих родителей, у меня возникает миллион вопросов. Вот хотя бы половину из них я сегодня постараюсь задать моим сегодняшним гостям. Это Тарас и Алена там Поле и они многодетные родители. Привет. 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 Алена Тополя. До замужества Алена Кучер. На сцене Алеша. До рождения детей, победительница вокальных конкурсов, представительница Украины на Евровидении 2010 в Осло, где заняла десятое место. Обладательница голоса диапазоном в 4 октавы. После рождения детей использует их для того, чтобы звать детей к столу. Алена первой призналась в любви своему будущему мужу. Тарас Тополя, фронтмен группы «Антитела». Рекордсмен по наибольшему числу городов в рамках одного концертного тура. Обладатель ордена за заслуги третьей степени, молодежный посол ЮНИСЕФ. До рождения детей увлекался игрой на скрипке. После больше ценит редкие мгновения тишины. Начал карьеру с песни «Я не забуду», «Першу ничь», в отцовстве же все ночи смешались в одну из-за частых подъемов на кормление. Тарас и Алена официально в браке с 2013 года. У них трое детей. Старший сын Роман родился в Америке, сейчас ему 8 лет. Второй ребенок Марк, сейчас ему 6 лет. Он уже родился в Украине. И младшей дочке Маруси полтора года. Ребята, во-первых, я вам восхищаюсь. Теперь я на вас смотрю совершенно с другой стороны. Я уже вот у вас спросила сейчас, вы, видимо, тоже, как и я, наверное, после бессонной ночи. У вас самый младший, самым самый младшим ребенку полтора года. Так. Наши бессонные ночи, они 9 лет назад начались и пока же тревают. Триває я пам'ятаю, коли я закінчив університет, і моє перше вересня, коли мені не потрібно було в 6.40 вставати і нікуди бігти, ні на які пари, ні на семінари. Я їх зараз пам'ятаю кожну ще секунду цього, цього ранку. Цього ранку я жахлива сова. І такі це віконце такого життя тривало там, ну скільки там, поки я не зустрів Олену, десь, може, років 5. а потім у нас народився. А з 2008 по 2013 рік оце я жив таким життям а, сови, нормально, як я люблю. Абсолютно, я розумію, А потім, точно так а потім народився роман, і оце вже з того моменту, з 13-го року. У нас, типу, от ми встаємо рано, або дуже рано, або взагалі не, не, не спимоємо. Взагалі не лягаємо. Не лягаємо. От, і Це такий от ритм, ритм життя. Я не розумію, як при этом можна действительно не дергатися і улыбаться. А з ким ви сьогодні оставили своїх дітей? От зараз ваші троці, зараз з няня у нас. Значит, діти з сложно. Я хочу розібрати Старші діти у бабусі дідусів. Ну, конкретно зараз вони на басейні. Їх забрав один, дідусь, один дідусь, потім поверне до інших один. бабусі дідуся Маруся залишилася вдома з нянею.

Це нереально, мені кажеться. Ну хорошо, максимум скільки часов ви там ну, могли машина. Ти ж поспать? розумієш, це відпочинок дитячий. Ми туди їх вивозимо для того, щоб вони взимку вони набралися вітаміну Д, світла, подихали повітрям, і все крутиться навколо нашої королеви, нашої бо, нашого боса, Маруся. И все, що вона типу, потребує, все навколо неї, весь режим. А виїжджаємо спеціально без няні. Ти розумієш, ми повертаємося, у нас починається цвітнота. Кожен день щось є, типу. Кожен день або я вдома, або Олена вдома, або няня, або батьки. І дітям потрібна увага. І ми, коли виїжджаємо на відпочинок, ми їм цю увагу на вамся дати. От прямо вони сідають нам на шиї і ця не злають. Це така пісочниця нас рятує трошки. Да, до речі, на пляжі це. Взагалі. Отце добре, що двоє можуть на пляжі десь там загубитись. Можна відкрити телеграм і прочитати, що тобі там написали, поки вони так поруч стоїть, так що там ще треба зробити. Но, <реш> ви сказали, що вивод, наприклад, сьогодні просипались 6 разів, да? Всі равно наш ну, королева сьогодні не дає сьогодні вам я чергував. Поспать. Олена могла поспати в спальні. А, наприклад, там завтра, я думаю, вона буде чи чергувати чи сьогодні? Ну, ви договарюєтесь, ви друг друга так підтримуєте, що ви да. договарюєтесь по черзі. Да. І ти можеш поспати там сколько годин підряд. <гум> um, ну я не знаю. <гум> <гум> ну, <правду>. <гум> <гум> я не знаю, Тарас, якщо він вкладає, наприклад, Марію і з нею залишається спати, то я там доробляю якісь ще справи, можу там лягти Перший там в другий. І тут вона просипається. <гум> потім я лягаю спати, потім я розумію, що в п'ятій ранку Тарас просто його Маруся розриває на куски, <гум> і я можу вже там, замінити його, прийти. Або в шостій прийти замінити. Тобто він потім досипає якихось пару годин, а я вже. Тобто, це постійна така років, і ви все час в этом процесі. Це все немає взагалі ніякого такого, типу, якогось рутинного графіку, все постійно в динаміці. Тому що є, є дні, коли, не, не повторюється, є дні да. коли вони в школу ходять. В школу, типу, їх зібрати, відвести, це окрема історія, їх двох треба побудити, пісі попи, покакать, попісять, зуби, зуби почистити. Я дуже да, я дуже хочу зрозуміти, як це вообще можна. Я не понимаю, как, например, почистить зубы, еще по появившиеся 8 маленьких зубиков по утру, и успеть как-то ну, приготовить за годы... завтрак, посмотреть на себя в зеркало. Я уже я молчу о том, что я не знаю. Как это можно сделать ну, в садок, без наприклад, дня, наприклад, дома с тремя десять? Садок, мне не треба чепурить, я встаю в ранце, и все роблю, відвожу в садок. ну, Закутись ну что, Вот что вот очень интересно понять распорядок дня. Вот с самого утра, в треба дня, если вы можете одяг. Зібрати там рюкзак, що треба, домовитися, що вони будуть їсти зранку. І тоді ти прокидаєшся, біжиш, вже поставив там чайничок, щось там заколотив, поставив грітися на маленький там, вогник. Все, поки вони там вдягаються, чистять зуби, ти вже бігом їсти. Ну, вони самі що... вже чистять зуби. Но, так. Вони так. то зуби чистять самі, але їх з ліжка підняли. Вони це, просто дуже повільні, Це проблема. Щось під діяла, знову заховалися, там щось попограли, трошки взяли десь телефон, десь заховалися, щось ходять, ковиряють. Ну, тобто їх постійно треба. Біда, ні, конечно, нервусь, конечно. А нервусь. если в это время плачет Маша? Ну, якщо хтось один вдома, реально це важко. Ну, там... Ма... Це ж не невиносимо, ні, так, Марія береться просто на руки, і однією рукою ти продовжуєш щось робити. А Ребята, якщо двоє говорили. вдома, то простіше. Хтось один з Марією, хтось один збирає там дітей. Навпаки, це може бути я, це може бути Олена. Я дуже хочу це представити, але я не можу себе це представити. Ви представляли таку життя в своє дитинство? Взагалі, от, яке батьківство ви собі представляли, коли ви були маленькими? Я батьківство не представляла собі, я виросла. Такій самій сім'ї, де троє дітей. Я була два старших брати і найменша дівчинка, як у нас зараз. Ну, з п'яти років я себе чітко пам'ятаю. Деякі моменти з трьох років пам'ятаю, коли я пам'ятаю якісь моменти, коли я ще в колисочці лежала, просто і розглядала там тканини, які там да да. да. Ну себе мама якою представляла? Представляла многодітний маму? Я взагалі мамою себе не уявляла. Я взагалі не збиралася ні заміж виходити, нічого такого. У мене у мене зовсім інше сприйняття світу було абсолютно. ідеї, це дорожньому поламати, якщо якщо свою жизнь вообще планувати совсем по-другому і не представлять себе на мамою, а пато вдруг. плани завжди руйнуються. Ми приймаємо просто те, що то що відбувається. Відбуваються діти. То, що ми планували першу дитину, так бажання, любові. Це вже було таке, коли переповнений, знаєш, цей скляночка переповнена вже коханням, її треба кудись там вилити. І то ми вже знайшли якби такий вихід. Я так понимаю, что Роман ещё стал каталізатором а, к скоріше свадьбі, да? То есть, если бы не Роман, ви поженились или нет? Ну, у нас які такого весілля там не було такого в класичному розумінні. Ми Та розписалися. Так, для нас це неважливо. Е, була формальність просто, щоб документально було... це все правильно. Ну, вовець да. скоріше здішали для ребёнка? Да, так, да. То есть, ви хочете сказать, если бы у вас не було дітей, ви б ви б не були сім'єю? Слухай, ну, реально, якщо Відверто казати, я думаю, що всі, хто нас зараз дивляться, вони це зрозуміють. Діти це є такий клей в будь-якому. Це є спільна відповідальність, це є спільна любов, це спільне переживання. І в будь-якій сім'ї бувають різні періоди. Але коли в тебе є спільне щось як діти, спільна відповідальність, то це тримає однозначно. Тобто я не знаю там чи змогли б ми пройти якісь там наші такі турбулентні життєві періоди, якби у нас не було там. Двох чи трьох дітей, тому що це це важливо, і ми відчуваємо відповідальність перед ними, і це однозначно той фактор, який робить сім'ю міцнішою, мені здається. І ви, звісно, повзрослели дуже з дітьми в хорошому хорошем смысле. По морщине. Мы теперь стали очень ответственными. Хорошо выглядящими родителями троих дітей. Що змінилось в кожному з вас з появленням троих дітей? Що ви друг в друге не могли представити ще тоді, коли зустріли друг друга? В основному, знаєш, випливає всяка битовуха. Очі многі сім'ї рушать. Сімдесят да, процентів розводяться после павлення рібінка. Тому що побутові всі ці проблеми, це якась така погоня за тим, щоб встигати бути в тому ритмі, в якому ти був раніше з появою дитини, це просто ну це нереально. Якщо тобі не допомагає хтось. Звісно, що це подразнення всього, якби ти прокидаєшся уже недовольний. Ми це теж розуміємо, що це побутові. Моменти, що сталося між нами, чому ми разом і досі, чому у нас діти, чому, чому взагалі, скажімо, ми вибрали цей шлях разом? Тобто, коли ти повертаєшся до того самого початку, ти розумієш, що от зараз те, що тебе дратувало і займало так багато місця, оця побутова вся проблема, така суцільна, там, вона стає просто якоюсь пилинкою, і відлітає, ти розумієш, що ну, насправді важливі інші речі. Але все одно. В момент роздратування ти розумієш, що а, Воно займає місце, а потім вже коли аналізуєш. Мені все. здається, просто ще, там, типу, дитина руйнує сім'ю, да, чи причина там, да, ну, розводів. Там, да, там, 70%. Поява дитини, Поява да, дитини дитин розводів. Треба просто ну, там, розуміти, що це, можливо, один із чинників, але ну, там, два егоїсти починають будувати щось спільне. У них є свої бажання, свої інтереси. якісь. В вашому випадку, два творчих егоїста. І от тут з'являється маленький егоїст. Субтитрувальниця Ще один, який сконцентрує на собі весь світ. І потім два цих перестають мати можливість задовольняти якісь свої так, бажання, потреби, перестають слідкувати, можливо, навіть за собою. У них починає ламатися хороший секс, який був до того. У них починають ламатися якісь плани, і все таке інше. І всередині, значить, починає це бурлити там і виливати один на одного якісь свої негативи, свої незадоволені, якісь потреби. Так, так. У вигляді так. Олена просто ну, правильно сказала. Коли ми створювали нашу сім'ю, по-перше, ми прийняли рішення. Це було не так, що там, романтична там, історія там, тестостерон, дофамін фігачить, слюна тече і все, ми життя... А ви одразу з договором брачним. Да, ну, в тому, що якби я до того підходив так, дуже як, обережно. не те, що обережно, просто виважено. Я вже е, встиг спробувати багато чого до того моменту, як я зустрів Олену, і вона встигла е, щось цікаве... був секс? З трьома дітьми в спальню. Рядом було троє дітей, у вас був пряд лідоєму, у вас такое було. Ну от тому, коли ми вже приходили до того, то тому вже виважено якось, що типу, це союз двох людей. Ми якби приймаємо рішення і починаємо нести відповідальність. Ми прекрасно розуміли, що романтика вона буде з'являтися, зникати, пристрасть з'являти зникати, але цей шлях довгий, його треба йти, якби. В міцному цьому. Тому ми були, в принципі, готові. Звичайно, не до всього. Були готові, але, зрештою, діти виховують. Чим більше дітей, тим більше вони виховують пізнання того, заради чого це все відбувається. І ти розумієш, що, от, не дивлячись на всі конфлікти, якісь такі сварки, якісь ці моменти негативу. Головна задача берегти союз і ростити тих нових людей. Які будуть бачити а, любов навколо себе, любов в сім'ї, розуміння, повагу і так далі. Навіть коли дуже хочеться щось негативне витворити, там одне одному, та, сказати, чи там ти розумієш, що діти це все всмоктують і. Або о, витворюєш, от, от. а потім розумієш, що я це зробила? Просто <гум> та, ти <гум> просто починаєш розуміти, що ти сюди приходиш взагалі в цей світ. От зараз от твоя задача. Це зробити все для того, щоб не було цих розлучень із-за того, що діти народжуються. От тут навіть був ідеальний уас. фінал нашого розговору. Є, є ще нюанс но... такий, що ми просто двоє творчих, і ми двоє на сцені, і ми двоє в кадрі. І ми тримаємо, намагаємося триматися гурчиком і рідісочкою. <риклад> Я не рідісочка. <риклад> як чи морковкою. <риклад> і виглядати гарно, і тримати себе в тонусі фізично. І це би, дуже важливий фактор пристрасті один між одним. Тому що дуже багато сімей. На жаль, типу, так от вилізла на Олімп, чи мужчина. Вони вдвох вилізли на Олімп. Він і вона розплились на цьому Олімпі. Вже все, вже все там, діти є, дерева посаджені, а далі там хоч трава не росте. І потім виявляється, що один одному вже не цікаві. І виявляється, що вже і пристрасті немає, і виявляється, ну, і що вже і, і нічого бачите. не тримає. От, тому тут це робо, любов це робота, короче. Це і, і сім'я це, це складна сторона работа. Именно Це я і хотіла услышать, як ви з цим справляетесь. Тогда давайте по порядку: все почалося началось з беременности. І я знаю, что беременности, конечно же, з дружби не, не можуть быть одинаковыми. Главное, на что я обратила внимание, первого ребенка Рому вы решили рожать в Америке. Причому это решение, насколько я понимаю, вы приняли из-за того, что вам было страшновато его рожать именно в Украине, а ще Агда, вот майдан, как раз красив і ні, це був й рік. Тоді ще нічого не починалось. Тоді Янукович був у нас у власті. Чому і... ви так да рішили прийняти? Тому що ну у Решение... нас половина родини yeah, в Америці. Yeah, yeah, yeah. От і я був, я був настояв на те, щоб народжувався Ром, Рома саме в Америці, і він має американське громадянство. І на той момент це був абсолютно очевидний крок і рішення, за яке я не жалкую, і Олена так само не жалкує. Чому тоді э, ваші наступні діти, Марк і Ну Там була маса, маса факторів. Маса факторів вже. І Олена не дуже хотіла, і в принципі вже відбулася Революція Гідності. Це був 15-й рік. І якось вже воно так я не сильно настоював, Олена не сильно хотіла, і в Олена родина... не сильно хотіла Та... взагалі. Я знаю, що второй рібенок вже був не запланірований, а от Машу ви хотіли? Ні, не було такого. Не було, нас у, нас у нас не було також там, не, не запланований там, чи запланований. Ми всіх дітей хотіли і всім дітям раді. Ми були готові, що там теоретично що появиться друге Ми третє. Готові прийняти всіх Але дітей. які Але так, щоб ми, прийти. типу, там по графіку, давай, зараз да, це, це так, Спеціально, не було. ми нічого не робили да. для цього. Само, а це, само ну, собою, як само прикрасно. собою. І вагітне, от і прекрасно. Ну, тобто, то, це щастя для нас. Ви до сих пор живете в такій обіжденності? Ви Чесно кажучи, ми вже уже укомплектовалися. Ну, вы оба це вирішили? Ви договорились, що ви вже надеюсь. Ми не плануємо, якщо щось станеться раптом, то я не буду вбивство робити. Ти сказала, що ти не хотіла второго ребенка. Я не хотіла народжувати в Америці. Чому? Тому що в мене був досвід народження Роми в Америці. і Мені не хотілося його повторювати. Розкажи, будь подробніше, поподробні, що там такого. Ну тому що дуже багато до сих пор дійсно рішають. Це досить ну, такий найскладніший період, коли це там останні три місяці чи чотири. Я приїхала абсолютно в чужу країну, в сім'ю, з якою я тільки от познайомилася, коли приїхала. Тарасу тоді не поставили візу і він. Не зміг, я його не бачила усі ці чотири місяці. Пускай, тобто, да. це, ну, для мене це, був, це були дуже тяжкі чотири місяці, скажімо, психологічно. І потім це народження, коли біля тебе пуш-пуш-пуш. і, і ну, Скажімо, це дискомфорт, тому що ти не в своїй тарілці, взагалі не в своїй атмосфері. Не Якісь не ті люди, яких ти хочеш бачити біля себе, взагалі це було таке для мене випробування наскрайзі. максимальний дискомфорт. Максимальний, Після цього, по ідеї, дійсно желання рожати, мабуть, добав було би вже самі пологи. Так вони найтяжчі були там 13 годин. 13 годин, а, і ти так. народжувала сама. Так подивіться фотографію, яка у нашого роми головешка. Це було тяжко. Ну, це, у мене у мене просто у мене обличчя було але ну навіть не в тому справа. Наскільки там тяжко приходить, полог, не в тому справа. Мені дуже хотілося додому. Мені хотілося додому зі своєю дитиною. Хотіла просто відокремитися від усіх дітей. Отак, от, щоб в своїй кімнаті зі своєю дитиною бути із Тарасом. Вы в каком возрасте заканчивали уже пользоваться подгузниками? Я просто понимаю, что до этого мне еще возможно далеко, но это наступит так быстро. Я не знаю. У нас Рома десь до трех років, может быть, да? Чи не? Та не? Я не помню. Это все уже прошло. Честно, я не помню уже. Чи до, до, двох, до, до буде, двох років? Десь, може, два з половиною. Так прекрасно, що все так швидко знаходилося. А Марко Но... раніше, він в півтора року, по-моєму, перестав. Це, Це ситуативно, мої? від дитини залежить. Хтось раніше почав ходити самостійно пісяти і розуміти, що йому треба сходити. Хтось пізніше, знаєш, там є. Діти от говорити там да, три з половиною роки дитина не говорить є п'ять, і... які починають. Да, а, потім, як видають, а потім як видають, а потім як видають ну, таке поліглоти. Ну mm. так само і тут мені здається. Просто треба відчувати дитину, дивитися, якщо вона вже готова, ну. Но если ваша Маша еще пользуется подгузниками, да, пользует. тогда Маша передайте пользуется. ей, пожалуйста, вот это. Это наше открытие, если честно. Лишним никогда не будет, никогда не мало. Бамбик это первый украинский производитель подгузников. Они гипоаллергенные, их прям классно использовать по ночам. Мы используем вообще иногда по 12 часов. И они не протекают, я использую их, их очень часто и броню. Действительно, в течение полугода мы их попробовали. Я надеюсь, они вам тоже понравятся. Это <риклад> наши, Проверим. Одна пачечка эту бедру. <риклад> <риклад> Спасибо вам. Я. Дякую. После рождения ребенка многие говорят, что вообще там первый месяц, два, нужно себе там спокойненько с ним лежать в кроватке. Тебе пусть родные помогают и там особо ни на что не обращать внимания. Получилось создать этот уют сразу после рождения? Не, не вдалося, потому что, по перше там был будинок, в якому. Я на другому поверсі, жила постійно треба було ходити по сходах. І Рома він дуже погано спав. Я пам'ятаю той момент, коли я беру телефон отак, от і я не бачу годинник, тобто, скільки от зараз часу. Я так придивляюсь, фокус не наводиться. Знаєш, це вже такий перший дзвіночок був, що ну треба хоч трохи поспати. Причому. У мене прибуло стільки молока, що в мене просто розривалося все. Мені дуже хотілося пити. Я ховала воду за шторами, щоб не бачили мета. Oh! Мені забороняли пити воду. І фізично було тяжко, тому що мені постійно треба було туди-сюди, туди-сюди з дитиною. Якби і поспати тяжко дуже висока ліжко. Сколько води в, момент... в такому дискомфорті прожила в Америці? Після народження Роми ми місяць пробули, і от мене намагалися залишити ще на місяць. Тепер, коли вже двох дітей раділа в Україні, ти можеш точно сказати, в чому атлічка родів в Америці в Україні? Це психологічний стан. В першу чергу угу. це психологічний стан, коли я точно знаю, що я вдома мені спокійно, я взагалі не переживаю ні про що. І останній триместр проходить в спокій. Тобто я займаюся тими справами, якими я хочу займатися. Я їду туди, куди я хочу поїхати, так як я хочу поїхати. Ці всі моменти дуже важливі, ну як мені здається, що це відображається на дитині. Так, звичайно, вона відчуває. Вона відчуває і весь той вся та печаль, яка у мене була, він дуже. Дуже сентиментальний, драматичний, тонкий, емоційний, от такий от він народився. Тобто, мені здається, що це дало відбиток того стану, який був на останньому триманці. Да? Тобто ти б могла сказати, що сам процес родів впливає на характер чоловіка? Ні, не процес пологів, а процес психологічного стану мами, поки угу. вона виношує дитину? Угу, угу. Абсолютно. Ну и, в общем-то, потом психологические, э, психологическое состояние семьи да, передается привязка. потом уже на детей. Но вы вот говорили несколько раз о том, что вы, э, у вас бывают моменты, когда вы друг друга съесть хотите. Как вы эти останавливаете ситуации? Вы обращаетесь когда-нибудь к психологу? Или, например, вы понимаете, что если сейчас уже накорилось, нужно кому-то уехать? Или просто позвонить там, какой то там няне и закрыться по разным комнатам? Что вы делаете? Ну, дивіться, наприклад, я зараз сиджу і думаю, прокоментувати чи не прокоментувати. Про я себе стримую, видихнув і, і продовжую далі. Ні, ну такі ситуації бувають, і дійсно ну, бувають у всіх роді. Дуже цікаво, як ви з сніг. Коли, справляєте. наприклад, я не зовсім згоден з тим, що вона говорить. А... І, і ти <сır> молчиш. <ця>. Ну, я промовчу, тому що. Лучше пісню це ще нову, так? Знаю, краще, краще промочено, що вона говорить, і вона ну, не, не зовсім. Коректно деякі речі говорить. Але нічого це її точка зору. Це мої відчуття, і це те, що зі мною відбувається. Те, що відбувається в кожній людині, це зовсім окремий світ і окремі відчуття, окрема окраска цього всього, емоції в пам'яті і так далі. Це моя це... родина, яка зробила максимум для того, щоб Роман народився в максимальному комфорті. Вони угу. віддавали себе повністю і намагалися зробити все для того, щоб. Щоб Олені було там зручно. А те, як вона це все ретранслює, ну, це особисті переживання. Звичайно. Возможно, просто вона скучала і хотіла би цікаві. Ну, вместе. скучала, але це не применшує е вклад та, моїх близьких рідних людей в Америці, які живуть. Але які це і не применшує мого бажання. Звичайно, але про це потрібно так само говорити. Ну, ми ж говоримо про психологічний стан, який впливає на дитину, правда? Ну, окей, я мовчу. І вернемося к моєму вісім. Когда возникають ситуація, когда друг друга хочеться убить? Кого визиваєте? Куди ви біжите? Та по ріznому слухайте, ми іноді ведемо себе, як там родина справжня, прямо там емоційно голосно. І, і, і іноді іноді просто не говоримо, там по два тижні буває і таке. По, по два тижні таке було. Ну ладно, ну по тижні. Хорошо, дети видять, що ви не розмовляєте друг з другом. У нас немає такого, що ми прям показушна якась така історія. А материться можете при дітях? Ні, в якому разі. Хорошо, що найстрашніше, що ви можете зробити, друг, а потім себе винити перед дітьми. Ну, то есть, ми при дітях не матюкаємося. не. Там не куримо, хоча ми і так майже не куримо. Там іноді дозволяємо собі побалуватися, але при дітях ніколи. Ніколи в житті я не дозволяв собі підняти руку на Олену. І Олена на мене так само. І це в принципі навіть не при дітях, якби в принципі, там. ну мабуть, іноді буває таке, що ми там підвищуємо голос один на одного, і це діти бачать. Можемо щось нібудь Да, ну типа нет. Ну это подколою. нормально, Ну, да, да, это нормально. Людей, там, да, да, вы да, же не так, собираетесь так, быть абсолютно необходимо. Патролоты там, там по злому так потроллы, чтобы за чтобы ты там. А, вчепив, да, вот на тебе. Хорошо, теперь, когда мы понимаем, что у вас есть вопросы, в которых ваше мнение расходится, расходятся, я предлагаю все-таки ответить на некоторые вопросы касаемо ваших детей. И мы поймем, какие вы все-таки родители на самом деле, благодаря им. У вас в руках маркер, бумага. Вам нужно, вообще, не задумываясь, быстро отвечать на мои нехитрые вопросы. Давай. О ваших детях. И, конечно, не подглядывать друг к другу. <свист> на каком сроке родился Марк? Напоминаю, Марк это второй ребенок. Сколько недель обычно? Господи. <свист> Напоминаю, <свист> всего может быть 42 недели максимум. Напишите, пожалуйста, на каком сроке. Алена родила Марка. Марк второй ребенок. Подсказывают. Я не помню. Уже а, <laughs> столько подсказок. Витки вин еще были. <laughs> ты, ты не помнишь, откуда он родился? Где он родился? Или что ты не помнишь? Поскольку ты же не было. <laughs> а я... Ну, что 15... Главное, что Во, помнишь, раз. Я уже... Хорошо, а ты написала? Да, вот покажи, пожалуйста. Алена написала 41, но она не уверена. Почему ты так уверен в цифре 38? Мне подобается она, я думаю, <laughs> <laughs> плюс-минус. А так що нам провери, це може 38. Ти що? Ти порахуй по тижням, скільки це місяців. Скільки там, виходить? Ну, 9 місяців. кого Мама, математик? 9, місяців, що там? 40 фуш 4 на 10, 10 місяців, 38, 9 з половиною там, короче. Да, Скажи, Ти пам'ятаєш, <рес> на якому тиждень ти родила хоча б якогось Марусю, ну Вона остання просто це, знаєш, забувається дуже швидко. Марусю, ми э, чекали, вона народилася пізніше э, на два тижні, ніж ми чекали, вже почалася 43-й тиждень, уже почався. і вже вона народилася, і то да ми. Ми вже її попросили вже. Вона на 43? Так. Да, Початок такая... 43 тижня вже був. Обичної діти рождаються раніше. Ну от ні. <свистов> Дочекалась до медового спасу і народилась. Так, да. прямо на ну, медовий. На 43 неділі. З... Да. Хорошо, ну так все-таки марк на какой неделе родился? Правду уже скажите. А кто ну, же ну, ну, не знает? <свистов> <свистов> подождем, пока вырастет Марк, он нам <свистов> сам расскажет. <-харщий>. Да. Я помню, что... Давай так, 30 41, 38, здесь плюс-минус на 40. 30, не, ну 38 точно нет. А Рома, а Рома родился вовремя? Рома народився чітко в той день, як прогнозували. Але я, я ж як перший раз, я три дні його їздила народжувати. <реш> я перший раз кажу, ой, щось у мене на те поїхали. Приїхали, але ну, ні, не сьогодні. Приїхали на наступний день, причому вночі мені ж приходить це відчуття. І на третю ніч я вже кажу, що все, воно. Точно, <laughs> Конечно, точно. Да ну, хорошо, с двумя остальными детьми уже таких не было фальстартов? Да. Не, не было, угу. уже. Вспомните, пожалуйста, какого цвета глаза у Ромы? Я вам надеюсь, они одинакового цвета и правый и левый. Аль... Так, попрошу. Ну, слушайте, возможно, один глаз у, него серый, другой у другой нього сіри, то есть. У нього блакі очі, як от як у тебе. Оце. От тут. От от вони, які як очі? небо блакитне, сирі? в нього блакитні да. очі. Якщо як... зелены, якщо да, небо если хмарне, в нього сірі очі. Ну, сірі очі. З ну, блакитні у нього очі. Ладно, сіро блакитні у нього. Да, блакитна, алло, алло. А вспомните, у кого з дітей з'явився раньше перший зуб? Ну, это примерно бывает на пятом-шестом месяце, напомню. У кого раньше всех зуб полез. Mm -hmm. Да? Mm -hmm. Так, когда это случилось с Марией, Тарас, напомню? Що це там? Коли це случилось? Десь там, десь ну, було там, коротше, десь там, не да, ну там. Ну, що давно Ну, в неї зуби і досі лізуть. От, тому все про Марію <гум> все десь, <гум> время <гум> <всей> <гум> да. всі її у Роми теж лізуть, Роми. до речі, міняється. Ну, і неї, у Роми вже костяні лізуть, а у Марії ще це все. Ну, десь я думаю, що у Марії. Слухайте, ну ви, виходить, постійно живете от в цьому процесі. Ні, він просто не знає, тому що він не годував грудью раніше. Я то знаю, що у Роми раніше за всіх, тому що він, коли кусатися, Це було там 5-6 місяців, йому. І в нього вже були зубки передні, і він вже просто... Я злітала десь там, я баси, і падала швидко вниз. Для многих это це становится це причиною остановки ГВ. І до скільки ти кормила? і місяць. Його. А потім да. уже менше? Потім Марка 8 місяців і Марію вже 5 місяців. 5 місяців. Так, так, вже без... Но процес зуби, це для вас тепер вообще постоянная історія життя, на я так понимаю. <свистак> <И> <свистак> я сподіваюся, що уже там, коли ми вийдемо до того, всі костяні всіх повистають, а далі все, що далі, хай уже за свої гроші там міняють. Зубну фею приглашається, приходить угу. она к ребятам. Там. У нас така коробочка, у, у нас <свистак> зубна фея там живе. <свистак> <свистак> а вспомните, пожалуйста, когда навчилася ходить Марія. По идее, это вот совсем недавно ага. должно было произойти, да? Или это для вас уже давно? Просто так, что два не подсматривать, пожалуйста. Нет, нет, не подсматривать. Вот. Отличный ответ у Тараса. Где-то пару месяцев назад, сейчас ей полтора, это значит где-то в год и два, да? да в год достать, и три. Достать, да. А на самом-то деле в год, да? В год. Це, у мене є на півроку, відео, вона давай не ми подивимося з тобою потім, у мене десь є ну, на відео. Ну, слухай, ну, Шо? перші кроки, понятно, але самостійно вона почала ходити, ну, максимум місяці 3 тому Що таке назад. перші кроки, понятно? Ну, почала. Ви <свят> почала, <так, уверенно. свят> Знаєте, я іноді вожу свого 10-месячного Родіона так просто под руки. Він Он у мене на ногах, і мені вже кажется, Маруся что. Маруся ходит. так ходить. ще з місяці... Маруся зараз уже 2 месяца бивает. В месяц 10, з 10 вона оце вот так ходить. А щоб Суаночку. самостійно ходити, ну, може місяці три тому назад. Як ага. вам кажется, родителям легше становиться, когда дети начинают ходить? Потому что многие говорят, что начинается Ще більш болі От зараз? Значить дивись зараз? зараз уже легше. Коли вона реально ходить нормально. А коли вона ходить так, як типу, занесло, бум, десь впала, або там хоп, десь там спіткнулася, ну, і ти не знає над нею. отак от. І піна дає знать. А, а зараз... вже зараз, плюс-мінус, вона вже так більш-менш, вона вже бігає, там все впевнено. Звичайно, може там впасти на рівному місці. Коли на вулиці ми, наприклад, з нею ходимо, то Вона вже бігає зараз. От. А вона вже бігає легш, мене... легше. У вас є якісь свої рецепти? По Поддерживать детей, потому что есть такие гашиты, кто-то шарфиком, кто-то тряпней. есть рецепт, вот так за, за, за шиворот до Я вот так вот, вот так вот, там, за талією, так. Ходжу з неї, она только там чик підхопил, Шлем. Постав... Вы использовали і, опять. <laughs> не, не. Я, до речі, бачила: ми в парку там, часто ж гуляли, не нас дуже багато там, дітей. Різного віку і є такі, як вони возжи, чи як вони там називаються? я де, не знаю. Так от отводять я розумію, що це тяжче, але коли ти ведеш дитину, ти відчуваєш. Як вона іде, відчуваєш, як вона себе відчуває, чи вона вже стає впевненіша, чи ні? Тобто якісь такі моменти ти помічаєш. Ви спольські хадунки чесно, ходунки були. Оці? Ні, це не ходунки, ну, а така пригалка. Така. У нас була. Ми просто її поставили. Там вона крутиться. У нас вона купа, там, ми з жодним ну у нас ходунки в у нас були от, розромую, один раз з Ромою. Да. Оце той період, коли вони вже починають ходити і тягати все зі столів. І оце головою битися, всі кутки, там столи, шкафи. І так, так. Це оцей момент, коли ти в ходинки, щоб вони трохи обмежували, вот <laughs> щоб вони знали... там. Да. Але це на певні якісь там пів години чи годину, ну максимум. Ну він і не сидів годину там. Ти согласна О, з тим, це... що коли дитина починає ходити, становиться легше? Ні. Коли він вже ходить впевнено, от зараз легше. Ну, реально легше зараз. Ну, це вона купу разів впала, розбила губ, губи, зуби. І це все, якщо це при мені стається, таке летить в мою сторону. Типа, от що ти там не додивився туди-сюди, вона йде іде, тільки хлоп. Єсть контакти, давай кров тече, все ну впала там досить багато разів, поки вчилась ходити. Але тепер уже а, ні. Ну а коли зі мною це стається? Коли зі мною це стається, ну ти ж на себе не сваришся. А коли це ставалось? А, бачиш, вообще. Это прекрасно. Це татом, Это прекрасно. Вот. Так вот, суть в том, что мені легше, коли вона от зараз уже нормально так бігає, якби все, а от коли вона лише починала, там 4-5 місяців тому, ну це реально напряжно. Тарас, що... просто для мами, мне кажется, вообще нет ответа легше на этот вопрос. Понимаешь, всі мами, з которыми я розмовляла, вони всі говорять, легше уже не буде, буде тільки складніше, буде тяжело, но по-другому. Да. На какой? Типа просто можеш ответить легче. Вот коли становится легше, хоча б в чому-то. Ну от коли же годуєш дитину звичайною в Це легше вже. Тому що ну, годувати кожні дві години, ти розумієш, що ти а там щось не доїла, то то Це просто це процес, який просто не зупиняється. І ти взагалі не те, що не спиш, не їсиш, не відпочиваєш, ти не, ну, тобто не, не дивишся. Ти просто існуєш, як якесь сущність, і виконуєш якісь Ти робот, просто робот. І от легше, коли дитина починає їсти вже. От в такі моменти, тут я просто об'язана спросити об этом. Очень багато впадають якраз в. послеродовую депрессию, ну или это называется, это может называться бэбби блюзом, да, но все равно это, это действительно дает нормально по мозгам, едет крыша, ты понимаешь, что ты раб ребенка и ты не можешь ни, ни вправо, ни влево, ты не свободный человек. У творческих людей я представляю, насколько это серьезный шок по а, мировосприятию. У шоку. тебя не было ничего похожего на депрессию ничего все время. Все классно. Не было, известно, что бывают моменты. Депрессии ти... не было, были легкие психозы. Психозы были, потому что, ну, когда ты в том У тебе накопичується просто вже стільки потреб своїх, там, навіть просто ну, по-людськи сходити в туалет самій, без дитини. от-от На руках якось там, знаєш. Ну, просто це якісь вже такі воно накопичується, і, і тоді вже якісь моменти бувають такі, але депресії ні разу не було. Просто треба усвідомлювати, що це ж ну, маленька дитина. І от коли ти знову повертаєшся до того, що. Це велике кохання, велике щастя, і, ти, і, і воно, цей вклад він не буде постійним. От, і це важливо зараз, щоб ти був в тонусі, щоб ти був зараз в увазі, щоб ти був поруч, щоб ти зробив оце. оце, оце. Ну, ще трошки, ще трошки. А потім, а потім відпочинеш. Тобто я якби так себе заспокоювала і заспокоюю, іноді легше, коли ти повертаєшся все ж таки до чогось глибокого духовного відчуття. І Розуміння того, що, що таке дитина, Конечно. ну і треба розуміти ще, що, що нам малюди, батьки можливо? допомагали. Так. Ми цього. Ви знаєте зрозуміти, що діалиція. якби нам не допомагали Точно. батьки, купу пісень не було б написано, купу кліпів не було б знято, купу інтерв'ю б не було. — І психозів було б більше. — Психозів було б набагато більше, реально. Тобто це точно. Батьки наші це наші палочки — Да, замечательно. Давайте дальше уже закончим с этими вопросами. Вы помните, кого вы первый раз ждали, хотели больше? Мальчика или девочка? Когда вы поняли, что вы хотите ребенка? Правда. Просто дитину. Просто сім'я. Вы посмотрите, как классно, вы даже оба вообще ничего не пишете. И а абсолютно... А вот тут на, вот тут полное единение. Тогда вспомните, пожалуйста, напишите, какое первое слово сказал Роман. Понятно. Алена. Я не помню. Да папа, он сказал, пиши. Папа. Ну що ми тоді ще російською мовою його виховували? Mm. Да. Ні, я пам'ятаю, що він почав, я йому кажу, Ромаш, а він ка, ромашка. От Ромашка він намагався, потім у нього було. Э, я раніше гуляв з коляскою, йому кажуть. Піка, а він ну, мені па". так Піка. Піка це була э, тічка. Піка. Піка-піка, так. Ну, перше слово, якщо мама і тато, то він сказав тато перше. Так? О, о. Так. Ну от, замечательно. Ну, ж Спочатку дітей російською мовою виховувала, а після е, вже... Ну, ні, я спілкувалася російською, та раз спілкувався українською. У нас так, щоб і так і так було. Ні, ні, ні. Ми з дітьми ні? спілкувалися і між собою російською до якогось періоду до 2014 до року. Ми а потім прийняли рішення принципово і виховуємо дітей українською і вдома спілкуємося українською. Хоча я. Рускоязичний наполовину, я вираз в Києві, учився в Києві, і... а Альона із Запоріжжя. Я знаю, а, я от, знаю. Поэтому... Це дуже но, класне свідоме но, рішення по свідомо, відношенню там. до своїх трьох дітей. Але якщо ви говорите російською, як вони Ні, ми реагують. Українською якщо ви про них говорите, як говорите Без так, Без як не вони, вони російською, як вони реагують. Вони розуміють російською, і українською і англійську вже більш-менш стараються. Вони так само в курсі нашої домовленості. Тобто, ми пояснили, чому ти так вибрали? Тому що я, наприклад, коли почала спілкуватися українською, я, ну я для себе зрозуміла, що без практики ну неможливо її, Абсолютно. Знати, але мені подобається українська мова, і, і в принципі це було рішення для того, щоб ну підняти все ж таки щось українське, підтримати взагалі українську мову в цілому, вони так само про це, вони це розуміють. Угу. То тобто, чому? Це не те, що ми там забороняємо російською їм спілкуватися або самі не спілкуємося при них. Такого немає. Ми, ми абсолютно приймаємо все, але знати українську свою мову ми маємо. Так, звичайно, все. і все. І коли ви там обрали нянь, ви також свідомо щоб, щоб вони були так, суто україномовними? Ну щоб вони принаймні знали українську мову і спілкувалися з дітьми. Розумію, мови. вас абсолютно у нас Розумію. жила у нас, ми виділили окрему кімнату. Скільки років десь? Із Луганська, до речі, україномовна? україномовна із Луганська це переселенка. Вона, ми, скажімо, для нас це було так само і чимось важливим, щоб не від... виставляти бар'єри от вона там. а ви, там було навіть так. А ви я вам хочу сказати, що я от переселенка там, і це для вас там не є якимись. Кажуть, чому для нас це має бути? Ну добре, ви ж такі самі українці, як і ми. Ну, от і в неї є, е квартира на окупованій території зараз. От, але вона жила у нас три роки і спілкувалася українською мовою з дітьми, і все без проблем. Круто. А коли ви вирішили дітей ще знайомити з іншими мовами? Ви сказали, що вони вже знають англійську. Ну як Я, ми З самого маленького віку, мультики, якісь англійської, тобто якісь книжечки. У нас були там книжечки, такі дуже класні американські там зображення, там якісь печиво, там яйце і ще ну щось. вас є, можливо, Це... якась окрема технологія, немає. за якою ви вчите англійську немає. Тому вони я просто. Там тільки скази... мультики англійською, ні, або ні, ні. з нянюю, або там стільки-то годин на день англійською. Вони вчать книжки і вчать вони зараз в у них англійська вперше в садочку є, і в школі є англійська. І вони вчать по цим англійським, ну по британським підручникам. Ну а так вдома ще. Наприклад, коли ми летимо відпочивати, От, щоразу. разу. А до речі, напишіть зараз: куди саме ви вперше відлетіли в п'ятьох? П'ятьох. П'ятьох. Да. Ось всі разом. П'ятьох куди. Напишіть. А, ні, ну... а, такі різні відповіді. Інтересно. А, ну, а, ну це ну, да, да. ну, саме. – А, ну так, якраз ваша наймальня поїздка в Єгипет, где ви вперше. Минулого року ми були так само, після нового року одразу і полетіли в п'ятьох. Угу. І цього року так само в те так. ж саме місце знову. Да. І вот я, я а, ми летимо, по поводу... коли ми летимо на відпочинок, то у нас, ну, типу, є таке правило, ми домовилися, що вони читають англійською мовою. Там по дві сторінки, по одній сторінці оповідання, там, щось там, ну, типу, і це кожен день. У них там таке типу годину-півтори вони займаються тим, що вони там читають. Прикольно дітям самим підійти. От я там кажу в ресторані. Він мені треба там омлетик. Піди мені, я кажу, сам піди, піди, скажи. Отак, отак. Їм самим цікаво поспілкуватися. Англійською мовою з кимось, хто не розуміє, і вони таким чином навчаються швидше. Так, звичайно, тільки подорожі. Так, так. Так. Я нагадаю вам, що якщо ви не знаєте, що на цьому каналі також є і програми про подорожі з дитиною. Ви можете знайти їх тут. І до речі, якщо ви поки що не підписалися на мій канал, зробите це прямо зараз. А ось тут програма про подорожі. Я знаю прекрасно, що няню вибрати не так легко. Розкажіть, як ви вы вибрали своїх людей, і що б ви посоветували людям, які поки що не можуть вибрати свою няню? Ну там ми там питали порад, там ще щось там, там знайомих, там ще кудись. Але і перша, і друга няня ми знайшли через є такий сайт з нянями. Там він відомий, вот, там з фотографіями, значить, вони там описують свої купили базу, так? На ніска днів да. і обзванювали. Да, там треба, щоб доступ до номерів, там якісь заплатити якісь гроші. От. І, типу, самим першим рісерчем займався я, угу. відбирав з цього всього масиву саме там, по тим критеріям, які потрібні. А потім вже фінально з тих відібраних Олена вже там казала, ок, не ок. Ну і в ітоді потім... тепер няня не соответствують цим критеріям? Та, вона прийшла, <реш> по-моєму, прийшла з першого разу і все, да? Ну у нас було декілька. У Нас було тоді таке співбесіда в один день-чотири. А то минулий було. раз. Да, Минуло раз. Разу, да. перед тим як стати мамою. Я надивилася купу відео різну, які няні бувають. У мене волосся дибки стало. І я кажу: ні, ні ніяких нянь. Вони взагалі неадекватні адекватні всі. Бо вони не витримають, це ж не їх дитина, вони коли там накопичується якась нетерплячка, вони можуть з дитиною робити щось. Ну тобто я боялася дуже насправді. Для мене головним критерієм було це витримка оця, такий стабілізатор, який включається у людини. І от коли ми дізналися, що вона була вчителькою початкових класів досить довго це, я розумію, що витримати там, клас 30 дітей, які просто на головах стоять і що хочеш роблять, бути при цьому спокійною, реагувати, нормально не кричати там, і так далі. Тобто це був головний критерій, тому що діти іноді доводять до такої. Няні живуть з вами, ані ночують. Или? Ну, попередня няня жила з нами в окремій кімнаті, у нас, слава Богу, дозволяла це, І ця, в принципі, яка зараз, вона ночує, коли потрібно. Періодично, Але так намагаємося її відпускати там на, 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 на ніч, на, на іншу нашу квартиру, там, де, де є змога її переночувати. То, тобто у вас зараз дві няні? Я дійсно. Одна, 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 одна няня, яка вона з знає. Вона приїжджає там на два. Тижні, іноді на більше там. Коли вона від'їжджає, то тоді допомагає мама uh -huh. е, Олени. от. Е, і так намагаємося якось. То все время в домі є якісь помощники. Да, да. Класно. <рес> Класно. Ну як не завжди, скажімо так, в першій половині дня буває там, да, або там в другій половині дня, тому що у мами люди також є папа Саша, і <рес> він так само потребує любові ласки і, і, і підтримки. Но очень часто буває, що погляди на воспитання між дітьми і родителями різняться, і якраз ссори виникають на почві воспитання ребенка. У вас було такое з вашими родителями? Ну, періодично бувають якісь моменти, що можуть сказати там, чого ви їх так навчаєте, не присікаєте щось. Ну, що ми там багато дозволяємо, наприклад, або там ну, якісь такі моменти, що ми, типу, більш м'яко відносимося до якихось певних речей, ніж вони би це зробили. Тобто вони би більше там заборонили щось там конкретно. Там, забрали щось там і так далі. В принципі, вони абсолютно вони можуть сказати так дуже легко, спокійно про свій погляд на якусь ситуацію, але е, ніхто не наполягає і ніхто не каже, що Тобто ви хочете сказати, що у вас так все класно, гладко, що ви взагалі з родителями по поводу своїх дій не сорі. Ну я взагалі наприклад, не конфліктний зять. не, не <гум> Т неспилковальный, такий и даже. Не конфликтный неспилный. Не, конфликт, не, не конфликтный, ну, типу. Так. Ну, типу, я не розказую, що робити тещі, вона не розказує, що робити мені. Uh -huh. І ну, так нормально так все. <сі> ну, бувають якісь непорозуміння дуже рідко. Ну, наприклад, говорять, що дуже часто виникають конфлікти по поводу того, давати ли телефон, планшет дітям, давати ли їм телевізор до двох років. Як ви ці випросити вирішали? Ми не працюємо. Вони Більш, починають дивитися раніше двох років. Ну, от як це у вас пройшло? У мене ну, ще ну, дуже актуальна вопроса. планшети — це проблема. Ну, типу, але це мій збіжно. Ну, і як ви її вирішаєте? Ну, як, дозуємо. Вони мають заслужити. Заслужити. Кожну годину, годину гри на планшеті або якогось відучатися. Не прочитаєте. Ну, тобто вони вчаться за це. От. Але, звичайно, іноді так не виходить, іноді не вслідковуєш, вони там з тими планшетами по півдня сидять. Бо... Або, Просто ну фізично не можеш до того долучитися, тому що у тебе якісь справи такі, що їх залучити до якоїсь іншої справи ти не можеш так само. Тобі треба кудись там їхати чи щось робити. Іншого варіанту немає. Ти дозволяєш от просто так. Пограти, так. Просто в якусь халепу не вліз, кожен да, що народу не, наробив, щоб не сидів. В що ти говориш себе тоді, в такі моменти? Ну, потому що, виходить, ти не слідуєш своїм правилам, які да, ви, там для себе поставили, в будь-якому випадку ребенок не розвивається так, як ти я для себя цельно я, определила. Я намагаюся з ними спілкуватися, як і з дорослими. Я їм просто пояснюю, що ви сидите, не рухаєтеся декілька годин, і ви діти. Ви, діти, вам треба рухатися. Кровообіг має бути якийсь м'язи, І Це ви завжди розвиваєте, маєте рости рівненькими не такими скрученими, вони там якось намагаються вже вирівнятися, Кажу, давайте паузу. Ми робимо паузи просто. Кажу, давайте зробимо паузу півгодинки. Погуляєте, побігаєте. Вони можуть потім загратися і не повернутися до планшету. Ну, а зараз Марії півтора року, вона знає що телефон і планшет, вона дивиться мультики. Дивиться, дивиться мультики. мультики так. З романом, когда, когда знайомство з мультиками, пожеж, нібись на фактично. Так само да? ну, сам, ти ж, так ти ж, ж розумієш, года. от в якісь та рані, реальний раніше а, іноді, іноді, іноді ці мультики це спасіння. Це просто, не просто. Ти просто це коли там ще до, до року, навіть коли вона щось там у дитини починається, кудись вона, вона увагу, і ти можеш щось зробити. Цей мультик боже слава Богу, Що він є? Що цей мультик, що то щось блимає, щось стрибає, там тайні лав. там hello, hello, там показують, <світ> <світ> і дитина сидиш. Слава Богу, що, що ці мультфільми є. Вони починають бачити що таке комп'ютер, що таке планшет, що таке телефони, буквально Ти там. з шестимісячного, коли ми починають трошки усвідомлювати. Адуплятися, що відбувається, вони вже бачать що всі гаджети є. Маруся ходить з телефоном, -ня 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 -ня". говорить там щось, бере. Ну, типу, в руки. вона не тільки телефон бере, вона що завгодно. Імітує, yeah. типу, як, як мама статуя, потім. Телефону говорять, не повторюються за нами. Урока На відпочинок є. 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 Да? Во лет ви его купили? Х, я віддав свій телефон. Це ось копання була вже? Та ні, скільки ну, півроку назад і ну десь може. У них годинники є угу. ці з е, відео От. Вони хитрі вже вкурили, що грати, що щось. там можна, типу, що я можу там слухати, ще щось, то вже не хочуть, не носять. вони <реш> <реш> <От, реш> то але... виключили телефон ну, не Ми, Ми забуваємо зарядити постійно ці годинники. А це годинники, туди картка вставляється, і, і, і вони, наприклад, вони зараз самостійно вже в школу почали в садок ходити. — Угу. — Йдемо слідом візком. Включаємо <свист> цей годинник, він йде. З цим годинником я по телефону дивлюся і за метрів там, 20 іду ззаді. Або без цього Олена так само йде собі тихенько. Вони там йдуть з двох за ручку. Нам просто до школи недалеко йти вона через забор. Але все одно їй там обійти треба, ну, хвилин так 10 10 треба. йти. — Так. — От. І це ми в цьому контексті купили ці смарт-часи, туди повставляли картки. Ромі, Марковичі не вставили. І в телефоні в нього є картка, і в планшеті в нього є картка. Вещи, да, це незбіжні речі, звісно. Так, це незбіжні. Але ну, на відпочинок, коли летимо, ми планшети не беремо. І вони там сама ума не сходять без планшетів. Не... Ставите мультики в гостиничних номерах. Вечором вони на плазмах там дивляться якісь мультфільми. Щоб заснути. І то на арабському Прости. там щось у них для Ой, да слушайте, всі мультфільми навіть на арабському діти розуміють. Давайте перевіримо, як mm. розумієте мультфільми ви. Потому що багато родители. уже смотрят на вот эти вот картинки не просто как на каких-то непонятных существ, а знают, как их зовут. Давайте проверим у вас. Итак, любимая игрушка Джорджа из мультика «Свинка Пеппа»? «Свинка Пеппа» Джордж там был, no, no, no. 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 да? No. No. У него любимая игрушка. Динозавр, Dinozaur. машинка Dinozaur. или мяч? Динозавр. Динозавр. Дальше идем верно. Как зовут маму фиксиков? Мамуля, мамася или Мася. Мася. Я не знаю, но ведь. Мася. Я даже не знаю, как эти фиксики выглядят. Не то, что как их мама да. Мася, все верно, да. Райбер, маршал, гонщик. Это герой какого мультика? О, Кошачий дивимся, патруль, щенячий патруль или Барбарики? Щ... Щенячий патруль, может Верно. Да. Ну, это мы не дивимся практически. Вза... Не, ну что, щенячий патруль Рома дивился до сих Ну, долго. не, мы, мы, мы эти паровозики из Чагина, кто нам удивился часто. Понятно. А Барбоскины это мультсериал про семью птиц, собак или людей? Собак. Собак, да. Конечно. Барбоскины. Вупсень и Пупсень это... Зеленый и красные фиксики из фиксиков. Две гусеницы из лунтика. Да. да. Ежик да, да. и кролик из, из лунтика. Лунтик. Да, из лунтика. Две гусеницы. Верно. Любимая фраза какого персонажа? Oh, my God. Пин из э, смешариков. Медведь из... Маша и медведь. Лунтик из лунтика. О, майн oh год, кто говорил. Честно, не знаю. Ты чисто пальцем в небо. Давай, перше. дальше. Пинус смешарик, верно. Башмачок из мультика Даша Путешественница это обезьянка, собака или попугай? Я, навіть не знаю такого мультфильма: Даша Путешественница. Обезьянка. Верно. А ты что ты занимаешься? Слушайте, я бы не ответила ни на один из этих вопросов. Не, слухай, якби ты нам запитала, то у нас дивиться ми... мы. Пригоди коти Горошка», До речі, україномовний дуже так. цікавий мультфільм. Потім Машою ведмідь українською мовою дивимося. Так. Потім з любов'ю до дітей є такий канал. Там, Там тоже купа прикольних смішних мультільмів. Булька, булька. Я, я, я кажу, весела, бабулька, е, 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 кругла наче кулька, бульбашка і ябулька. Обязательно запомню. Я обязательно пост разум, е я пойду и найду эту песню. Спасибо. Дорогие, там миллионы переглядывают. Я, я верю, <говорю> конечно. Через Кстати, если вам есть что посоветовать, с чего начинать смотреть мультики? Англоязычные, украину мовни, напишите, пожалуйста, в комментариях к этому видео. Тайни Так, Lach, Дуже подобается детям. Просто з чого починати? Просто ти сказав, що Оцей тайні лав він дуже спокійний. Мультик він довгий. Uh -huh. І він дуже спокійний, тобто там немає таких перепадів емоцій. Його можна спорити як як замідлення перед сном, так? Да? Ну там позитивно, там реально і тварини, там живі показуються, і як дітки граються. Тобто така там любов. знаєш, Там не просто якісь сюжети, якихось там. Я надію, що везде любов в дитячому контенті. А, а так, я... так рівненько, спокійно, сонечко, пташечки, качечки, якісь Там так камышики там. Да я обязательно посмотрю знаешь. обязательно. Они Спасибо большое. Слушайте, я уверена, что у вас многоя музыка из детских мультиков бесила. Как музыкантов я верю. Ой, вот как раз на всем канале С любовью до детей там, конечно по музыке хромают. Как вам кажется вообще вот этот вот контент музыкальный в принципе не в Украине, а вообще вот детский музыкальный контент, насколько он сейчас совершенен? Вот вам хватает этого или вы бы хотели Там сюда внідриться, і все-таки там буде час і написати кілька дитячих пісень. Так, да, це ніколи не буде зайвим, чесно, написати дитячих пісень. Кілько... Ну, років от можу. бачиш, якби ну, ну, треба, треба. Тому і, і, там, там реально не пахане поле. Особливо українською мовою дуже багато є, чого треба зробити для, для дітей. Я не скажу, що я задоволений, там, тим, що, є, тим, що є зараз. Але, до речі, переклад тут нашої ведмідь українською. Прикольно. Просто класно. Як Ви вважаєте, ось ці радянські пісні, а, ну, які, без яких, звичайно, ми не можемо уявити там своє дитинство, да? і наші там, мами і няні також користуються, звичайно, цією там, класикою дитячою. Їх зараз взагалі свідомо, а, свідомо показувати а, сучаснім, сучасним дітям нормально чи ні? Чи можна їх таку класику о, класну замінити чимось? Ну, їм може не подобається, бо вони вже бачать. Скривіші Слухай, картинки. Слухай, Ну, реально, дивись, це, от, це досить відповідно. Навіть та ж сама Маша, ну це ж вже таке епілептичне відео. Воно ж, ж блимає все, ну подразнює це все. І вже діти на цьому вайбі з да. самого початку. Да. І ти, коли типу спускаєш їх на якусь нижню цю всю історію умочки. І там, там та не сіренька картинка, да, така умочка, ще... і оце таке бліде, недокрашене, і це не цікаво, це як тобі, знаєш. Вони ти дивляться, їв... ну щось що станеться вже тут. Ти їв якесь морозово, там з купою смаків, і ти, ти їй пропонують. Ну, пломбир. Але якщо пісні співати, ну я там просто розумію, що в моєї свідомості там спливає Антошка, Антошка, там ми їдемо, їдемо, їдем. І всі ці всі радянські пісні, які класно Чебурашка. А зараз я просто не знаю навіть таких дуже відомих, класних, які всі знали, да, пісень сучасних. Ні, ну Бульбашка і булька. Такі бульбашка, да? Да, такі бульбашки, та Да. Окей, ладно, все. Я сейчас посмотрю, що за бульбашка. От мультиков к книгам. Пожалуйста, mm -hmm. расскажите мне, с каких книг нужно начинать воспитание ребенка, потому что я уже везде вижу, все советуют читать, читать побольше, молодец. он не фокусируется на книге, я не могу ему читать сказки на ночь, я понимаю, то ли он не понимает, то ли ему неинтересна тема, то ли рано еще. С каких книг начинать? Там, где мало текста и много малюнки, когда ты можешь показать, например... Это одна из наших любимых книг, он там оторвал уже все вот, уши тут написано «Ку-ку». От, ти поговориш про це, ви розглянете малюночки. тобто це Окрім того, що він запам'ятає це слово, яке великими літерами, одне написано. Він ще запам'ятає взагалі про що тут, скажімо, не давати велике навантаження для того, щоб дитина щось запам'ятала. Одне слово якесь в день або одну літерку. там, там, Бачиш ку куку, тобто, і тут така літерка, то тобто, повторюється. Тобто в один день можна вивчати якусь одну літерку і то. Повторювати потім ще три дні. А не, якщо йому не цікаво на ніч читати, щоб там ти йому, наприклад, читала. То співаємо. Так. Або, наприклад, є або, або є, наприклад, казки українською, Суспільне зробило такий цілий проект. Дуже класні. Ти до речі. вмикаєш, воно працює навіть в фоновому режимі. Це так, зараз ми почали казки використовувати. Озвучити українськими народились. артистами. Українські народні казки з цікавим таким голосом. Слухай, ну, навіть я одну з таких казок озвучила. О, бачиш, <гум> І до речі, ми, мабуть, і слухали одну з твоїх казок там, тому що там реально багато казок, там так. штук 50, може більше. І от вони просто вставлять собі на фон тихенько, і під ці казочки засинають, коли не хочуть, наприклад, щоб Но ми, ми читали. Ми Про це не знали, поки Маруся у нас не народилася. Ми почали користуватися таким такими казками, та е, десь, ну. Скільки там пів року назад, та ні, ну слухай, Рома їх слухає давно вже Просто які... розумієте, я не знаю. Я завжди а, собі кажу, що я можу щось пропустити, якісь моменти, які я пропущу, а потім Короче, я вже слухай, не навчу не дитину парче, читати. Дивись, дивись. його потрібно зараз привчати, долучати до книжок. Це, це всі, мені здається, всі нормальні батьки цим страждають. Оце, типу, щось я не додав, щось не так зробив, щось не встиг. Совість гризе, якщо там ну, дійсно хоч. Там, по справжньому дитину виховати. Коротше, всі помиляються, все одно ти не зробиш так, як треба, все одно воно все буде в шкереберті, не так, як ти собі запланувала, і все одно ну, якісь нюанси, від яких ти не втічеш. Тому... Правила мьорфі з дітьми працюють. говорять, коли все йде не так. Нужна завжди пам'ятати, що все одно все піде не так. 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 Я пам'ятаю, що у нас були такі моменти, от в грі, коли, наприклад, йому треба щось прочитати. Тому що це е, йому дасть можливість зробити якийсь наступний крок крок, знайти якийсь приз для себе і ще щось. Тобто mm -hmm. ти йому даєш якісь такі загадочки. Тобто йому приходиться це вивчати, і йому це самому цікаво. Тобто він уже долучається до цього з інтересом і швидко запам'ятовує. Коли дитині цікаво щось, вона її запам'ятовує і легко їй дається. Я так розумію, що все одно не було б багато дітей, не було б вже такої впевненості і, вот, і, і знань, так, таких, звати, таких, да. таких знань, собственно, за якими я вас сюди і позвала. Але все-таки які основні помилки, які, можливо, ви совершали з першим дитином, ви вже не допускаєте з другим і третім? Ну, мені здається, до, до, вже до Марії простіше відносимося до там, того, в рот? Нема, нема, рот да, рот нема такої надмірної піки вже прямо, як це було з романом. Да. І тим не мені, ви говорите, що вона цариця, королева і все вакарту. Ну, то та, Вона, вона це, така, ну... просто не характер такий. Але там ну, ну, нема так якихось, знаєш, менше страхів. От. Ну, типу, страхи вони є постійно під час виховання дітей. Більше їх було з первенц... первістком нашим, потім їх стає менше і менше, тому що ти щось уже. Ну, це, Прис... це в першу чергу що стосується здоров'я завжди. Тільки дитина щось їй не так, і ти просто не знаєш, ну тому що це дитина, вона ж не може сказати, коли вона ще не розмовляє, чого там, чи в неї живіт були, чи там а температуру, а як збивати, а що сталося, що вона з'їла, де вона продуло. Ну, тобто це всі питання, купа, і від цього страшно стає. І я, як ви ну, ці питання? рішаєте це... Я вначалі теж не розуміла, як часто можна ходити к педіатру, необхідно ли йти постійно під рукою телефон, ну, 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 який як ти... Знімаєш свій тривожний стан походом до педіатру раз в два тижні, то ходи до нього. Ну тобі легше так. Ну то Та ну, ходи. Не, а якщо тобі Якщо, якщо педіатр ти... буде під знаєш п підрозкаже? Ну слухай, ой, вам в... треба оце попити, а отуту і ще сходіть до лікаря, це ти вже їдеш а педіатра Господи, справа, ой, що там з ногами, що там з руками це. А якщо ти мнітельна і тобі прям ну, ти не можеш, тобі щось переживаєш, та сходи до нього, а хай вже тобі скаже, мамочка, розслабтеся, йди додому. І так кожних два тижні, поки не попустить, ходи. А мені здається, мені здається, це ти вже зараз скажеш. Мені здається, краще, ніж коли ти на стрьомі сидиш і не знаєш щось там, вишуковуєш дитині, якісь. На Сип, да, на кожен кришечок фотографірувати і кожен Ну, Якщо тобі від того легше, що тобі лікар, просто зараз ти більше вже. Все простіше там можна по, сфоткала, в месенджер, скинула. Типу, а що це у нас? Це у вас алергія, це у вас там атопічний дерматит, це у вас там краснуха чи ще щось. Вони вже там Розуела. Мен... Да, чи, чи, чи Вони вже тупо, в месенджері тобі, ти вже можеш навіть ну, не спеціально не йти до них. Але якщо тобі легше ходи, ну. Тобто следуючи ну... вікнаріни наші. Патніця чи Розуела? <риклад> Скажіть, хорошо, ви зараз прийшли к виводу, що там частна поліклініка дійська чи господарственна. Як часто все-таки зараз ви оптимально навідуєтесь к педіа? Ну, ми досить довго в приватні обслуговувалися. Потім зареєстрували вже це як сімейного лікаря, дитячого і приходить. Ну, давно не були вже в педіатрі. Ми вже я не знаю. Но, слава не Та ну слава Богу. Да ні, ну чому давно не були? Ну... Коли? В минулому році. Ну да, ну в минулому росту. Зимою, в минулому розу. Вимой, в руку. Да ну. Так. Ну замечательно no. же, если вы не помнят, tiki, раз были врача. Дай Бог вам вообще никогда там не бывать. И чтобы вы все были здоровенькие. И, кстати, вы планируете еще детей все-таки или нет, если что. Та, ну, за... Ні, ну спеціально не планує. Собственно, як і всіх троїх. Ну, знаєш, просто я, я не знаю, чому. От у нас і, і Марко, і Маруся у мене дуже великий живіт був. І мені вже ну, реально досить тяжко було. Особливо Марусю, вже ну, тяжко. І я розумію, що моя спина четверту дитину, ну, я не знаю. Це мені треба. Я не знаю, що мені треба. Треба так закачати і спочатку. Нічого не треба, ми не плануємо. Ми не плануємо. Ні, я просто про те, Тож що хочеться. Говорять, що через 18 прийде тільки. Це. У нас от був такий момент, що ми на чотири дні втекли взагалі. Просто да ви виїхати ви дітей. А, а діті, ну, діті, діті сказали, з діти дітей. На да. По роботі, по роботі втекли взагалі. Ми це був якийсь. Це клас. Це буде прекрасний Ще Чому я ладу його витягнути? Добавив на уікенд уже якийсь наш. <рес> ну все-таки, і що? От у мене залишилось кілька питань по поводу вашого сімейного укладу. У очень многих семей, у которых появляется второй ребенок, возникает, естественно, вопрос ревности, соперничества между детьми. Это, конечно же, у всех происходит по-разному, mm -hmm. но может у вас есть какие-то особые свои уже проработанные системы, по которым вы понимаете, что вот этот ребенок, если ему не достается этого внимания, то ему говорится вот это. А да, для сумма... детей, которые да, там да, дерутся да, да. и говорят, мама, ты меня не любишь, а Машу любишь больше, нужно сказать вот это. Не, yeah, они, uh, скажем, когда у нас уже хлопцы были оба два. Ми готували до того, що у нас буде іще е одна дитина. Це буде там, коли дізналась дівчинка, що це сестричка. Я їм сказала про те, що це буде займати багато часу мого. Я не буду поруч із вами. Якщо вам потрібна моя увага, і ви дійсно якось відчуваєте, що я. Е Ну, скажімо, маєте сумніви, що я вас кохаю там і так далі. Тобто, ви хочете моєї уваги, мого кохання, підійдіть і скажіть мені про це, тому що Ну, я їм пояснила, чому, і сказала, що з вами все так само було, і я була просто невід'ємною частиною. І вони були готові вже, в принципі, такого ніякого ну, ревнощів не було. А от коли е Марко народився після Романа, то Рома колись підійшов до мене і сказав: Мам, давай Маркушу назад віднесемо. Я, я кажу, куди? Ну туди його взяла. Що ти витягла? Я кажу, Ромашка, так кажи, він ж у мене в животі. Я кажу, я їздила, його тільки народила там, щоб під наглядом лікарів, щоб все сталося як треба. Кажу, це ж твій братик. Ну і так само йому пояснили. Тобто були якісь моменти, були після цього досвіду. Я вже готувала хлопців. Вони вже були в курсі того, що має статися, і вже не було, наче У них між собою можуть бути ревнощі. К вам, так І, так, та. Маруся, і як, Маруся ревнує вопрос. маму до мене, до, до, до хлопців олену до хлопців, ревнує, прямо возмущається. Так, Якщо коли... я їх обіймаю, а вона поруч. Я їх обіймаю, воно. Просто рецепт такий — обіймайте своїх дітей, цілуйте їх безмежно, скільки є І завжди не, не, не скупіться на обійми, на поцілунки, на ласки, і, і батьки говорити, хлопчикам, що і батьки дівчаткам. Ну, в смислі, тата хлопчикам, бажані. тата дівчаткам. І коли ви це багато-багато робите, вони це вже ще не сприймають як певну даність, але в них це вже звикарбовується, що вони любимі, що їх цінують, що їми дорожать. І мені здається, в такому форматі. Ревнощів буде менше, тому що на всіх вистачає оцього, оцього всього. А рівності к вашим фанатам, к вашій публіці? Ви Дітей? можете вони виступати перед огромними Нейць аудиторіями. Розуміли. Взагалі, mm яким образом ви там вирішили в сім'ї цей питання? Тому що, можливо, в школі вже у них однокласники розуміють, чиї вони діти. Вони розуміють Діти вообще? інакше сприймають взагалі ці всі ситуації. Як ви вирішили цей питання? Що ви Та, им говорите? Ну, що вони знають, що мама, папа відомі. Вони ж знають, там часто буває таке, що ми десь виходимо, і Просять сфотографуватися, або ж були на концерті, і у Олени були, і у мене на концертах. Маркує взагалі Філітова, хто там, що там, куди? Планшет, Майнкрафт і погнав. А Рома Рома вже починає там більш-менш усвідомлювати, але ми їх виховуємо дуже скромно. Ну, типу, без понтів, ми самі прості люди. І тому вони себе ведуть як. Ну, тобто, ну, не дити, відрізняємося, діти, просто у нас така професія. Та, да, а всі, ну, всі інші моменти, як у всіх людей. Діти хочуть стати відомими? Вони вже розуміють, ну, ну, я, не. я розумію, що це зовсім другий рівень осознання цієї звісності. вони просто самі собі діти зі своїми інтересами. Своя интересами. взагалі якась повістка, да, да і і Де, куди догад... воно винесе, в яку професію, куди от їм буде цікаво, тим буде підтримуватись. І не дуже хочу, чесно кажучи, щоб йшли прямо нашою. Ха, достопам, вони йдуть, як вони хай йдуть хочуть. Своїми, Чуть, да, як так. вони самі захочуть, так і будемо підтримувати. Будемо підтримувати. Якщо троє дітей стануть музикантами, як би сліз. Клас. Це ансамбль. Хорошо. А бывает такое, что вы все собираетесь играете на музыкальных инструментах. Mm -hmm. Нет. У реально, чтобы не музыкально. Там у нас багато творчести поза домом. А дома, наприклад, я дуже мало співаю. Я взагалі майже ніколи не співаю. Крім от кастці колискову на ніч заспівати ну, це досить так. часто. Зараз трохи менше вже стало, тому що ми Марії більше там співаємо. І то але, але Олена раніше... може в душі поспівати іноді так. так. А я ні. Я коли немає дорослих і є тільки діти. Я можу співати взагалі. Я, я не можу не співати. Үгін. скажімо так я співаю постійно, де згодна да, немає. Мне кажется, у мене є, до речи, там десь ми я не так. Є. Можете знайти її в наших соцмережах. А давайте тогда оставим ссылку. Угу. Uh, да, так. мы просто в комментариях так. к этому видео Завершим. оставим ссылку на тикол-скове. Угу. Угу. Замечательно. Я бы вас уже отпустила, но у меня еще очень важный вопрос, который многих сейчас волнует, особенно у тех родителей, у которых дети ходят в школу. Чья у вас интетива? Нет, это я не буду вопрос задавать. Yeah. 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 Хорошо, а ваші діти, коли спробували сахар, даєте ли ви їм газіровані напітки ну, і, і сахарки? Я, я взагалі не я взагалі не хочу, щоб ці газовані солодкі так. напої вони взагалі пили. Ну, вони просять, звісно, тому що вони знаходяться в такому ж суспільстві дітей, де багато діт... ну, батьків дозволяють своїм дітям їсти постійно, там кожен день ці піци, кока-коли, якісь чіпси. І вони просять, і значить ти їм даєш. Я можу дати, коли вони знаходяться в цій компанії зараз там трохи. Ну, щоб вони просто відчули і були, якби не були білими воронами в цій компанії, Та? але вони прекрасно розуміють, що воно несе з собою. Вони розуміють, що це смачно, але це не дуже корисно. Ну це реально рідко дуже. У нас дуже немає вдома кока-кол, всяких там цих цього не самі не вживаємо регулярно. Це все тільки хіба десь на виїзді. Там от іноді, от ми на відпочинку були, то час від часу там вони пили там по третині стаканчика Кока-Коли і для них це прям дрожали цим. Стаканчиком ходив, Марко його носив, сідив, от, ну, Їм подобається. ну, Іноді даємо, іноді такі маленькі слабості. Це абсолютно нормальна ситуація. Розкажіть, як ви справляєтеся з цими слабостями? Наскільки часто ви даєте своїм дітям сладко? Обов'язково напишіть об этом в коментарях. Вы большие молодцы. Я уверена, что ваш приход сюда дал сил многим родителям, которые нас смотрели. Дай я на я желаю вам сил времени на творчество, на работу, на клипы, на концерты, на отдых, на то, чтобы у вас было так. время сбегать от на детей взаим, на и взаим. возвращаться к ним с еще большими силами и любовью. Да. Спасибо так вам огромное. Так.